Проблема ейджизму. Комплекси та порушення сприйняття різних поколінь породжує в світі додаткову проблему під назвою ейджизм. Парадоксально звучить, але від нього страждає і молоде, і старше покоління. І, власне, у питанні працевлаштування також. Що це таке і як розпізнати та навчитися правильно реагувати на прояви ейджизму, розпитала наша Наталія Чинталян. Ейджизм – це дискримінація людей за віком у побутовому та робочому життях. Останнім часом проблема ейджизму набуває великого поширення в світі. Хотя жизнь, я думаю, каждому приходилось, что да в твоем то бы возрасте уже пора бы. И дальше начинается там семью, детей, работу получше. Или наоборот, такое не носить, так себя не вести. Не дивлячись на те, що в Україні є офіційно запроваджений закон, яким заборонено зневажливе ставлення та порушення прав рівності людей з різною расою, національністю та віком, в країні продовжують діяти дивні правила прийому працевлаштування за віком. Я шукала так само собі роботу, тому що я вже маю досвід в цій галузі. І, відповідно, коли я прийшла влаштовуватись на роботу, я спіткнулася з тим, що мені сказали, що мене не візьмуть сюди. Чому? Тому що в майбутньому є перспектива того, що я просто скоро десь піду в декрет, і, відповідно, вони втратять співробітника, і ще й плюс треба буде виплачувати декретні. Я, звісно, все розумію, але хіба це не прояв сексизму? Психологи запевняють, наразі проблема ейджизму стала дуже поширеною у світі, адже при працевлаштуванні страждає не лише молоде покоління, але і люди похилого віку. Тому що зараз інформаційні технології дуже сильно розвиваються, і також інформаційний фон, який окружає дітей, говорит о том или диктует абсолютно другие условия жизни вообще, в принципе, нашего мира. И те технологии, которые были у нас с вами когда-то, они уже, в принципе, устарели и уже так уже люди не живут. Психологи кажуть, ейджизм бере своє коріння з дитинства та сімейних установок. Порушення прав та свобод людей має наслідки в різних сферах життя – в медичній, житловій та соціально-політичній. Тому проблему вікової дискримінації вважають світовою. З нею працює Всесвітня організація охорони здоров'я. У ході відновлення економіки після пандемії ми повинні протистояти стереотипам, упередженням та проявам дискримінації, пов'язаним з віком. Фахівці запевняють, категорично не можна проявляти зневагу до людини за її віком. Ми запитали українців, чи знають вони, як боротися з ейджизмом. На роботі тільки там, де, наприклад, пострадянське середовище, то там було, а де більш таке сучасне, то вже ні. Як ви пережили це і як захищалися? Просто звільнилась. От і все. На державному рівні, мені здається, це ніяк не зможе це зробити, хіба що це від менталітету, і це залежить тільки від людей. Перш за все, мені здається, потрібно всередині себе не відчувати, що ти якийсь недостойний, тому що ти старший чи молодший. Зараз, мені здається, всі ці грані взагалі стираються. Ну, напевно, в роботі. Тобто за віком ставляться, немає довіри в роботі, коли я приїжджаю до своїх клієнтів. Як з цим боротися? Ніяк, якості роботися. Я умалчую, іноді навіть немножко перевіраю. Ну, тобто не перевіраю, а просто не говорю возраст. Відкликаюсь на вакансії, які до 35, до 30. І... Ну, іначе це несправедливо. Прояви ейджизму рівнозначні проявам комплексів людини. А тому для фізичного та психічного здоров'я людей краще вивчати себе, аналізувати свої вчинки та не засуджувати інших. Наталія Чинталян, Антон Кривобок, «Правда тут лайв». Друзі, ми вам дуже вдячні, що ви додивилися це відео. Впевнені, що вам було дуже цікаво. Тож, підпишіться обов'язково на наш YouTube-канал, аби не пропустити нових ефірів з крутими гостями. А також, коли підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже саме він є запорукою отримання оперативної, найактуальнішої та найгарячішої інформації. We'll be right back.